Доброго ранку, так сказати. Тільки що тут сирена була. Така справжня прям сирена. Сподіваюсь, що це вулкан. Давай швидше, треба їхати дивитись, чувак. Шоу пропустимо. Виїздимо з цього шикарного містечка, в яке обов'язково треба повернутись. Ну, мені здається, якщо їдеш до Етни, то я б тут зупинився би. І їдемо до Етни. Тобто сюди долітає інколи. Прикольно. Тут сьогодні ще Джиро де Сіцилія буде проходити. Буквально через декілька годин. Чим вище, тим більше пород у цих вулканічних. Нам залишилось ще майже 600 метрів набору і 8 кілометрів цього набору вздовж. Як тут природа міняється і температура теж, тому що стає все холодніше і холодніше. Адже ми все вище і вище. Ну що, як я люблю, перший сніг. Середина квітня. Я побачив сніг, а далі буде більше. Вон там Етна за деревами. Гуде, до речі, пар іде. А тут же нормальні виверження, нормальні породи лежать. Подивіться спереду. Tell you what road I was on, or if I was only dreaming. Don't you wanna know, don't you? Це в певний момент такий вітер і так холодно, що в вітровці їхати неможливо. Довелось пуховки діставати. Don't you wanna know that you will be fine if you just keep moving on and don't look back? Don't you wanna know, don't you wanna know that you're on the right track, that you're on the right road, you said. Don't you wanna know, don't you wanna know that you will be fine if you just keep moving on, Доїхали! don't look back. Вип'ємо тут в працюючому закладі етнійської кави. Придбаю сувенірчик, це для того, хто виграє поуч. Нагадую, донатьте на ЗСУ. От такий класний сувенірчик зі справжньої лави, зі шматочку, от звідси, з Етни, отримає той, хто виграє в нашому зборі на ЗСУ. Донатьте по 100 гривень, від 100 гривень на банку. Всі умови і інформація є в описі до цього відео. Головне, ми допомагаємо ЗСУ. Але також ми за це розіграємо крутий кастомний поуч, наповнений повністю мною, офігенними ніштяками і також з оцим сувенірчиком. З'їздили на феймос етнійську каву. Дуже рекомендуємо сюди скататись. Будете проїздити повз Етну. Заїдьте на каву сюди до гори. Прям дуже класно, рекомендую. Тепер їдемо донизу. До речі, подивіться, як красиво. Там і море, і гори. Ох, клас!
Напевно, це був найдовший мій спуск. І ми ще не повністю спустились, тому що піднімались ми трохи далі. Але зараз у нас розв'язка і ми їдемо в новий підйом, тому що ми зараз навколо тепер Етни поїдемо. Ну так, знову підйоми, але вже зовсім не такі, як на Етну. Але хто б міг уявити? Ну ладно. Чи міг би я уявити колись там років 5 назад, коли я тільки починав мандрувати велосипедом, що колись мене занесе велосипедом прямо на Етну? Чесно кажучи, думаю, що про таке я б не подумав би. Зараз почекаю Льоху, тому що він трохи повільніше спускається. І їдемо далі. Ну і роздягнувши. Бачите, як перекопали чорнозем дуже сильно. Я не знаю навіть, який трактор так оре. Сьогодні є ще проблемка, що вітер в Харю капець як дме. Складніше їхати через це. Але у нас же сьогодні наша типу фінальна точка. Ну тобто після неї ми ще трішечки поїдемо до Катанії. Але саме через це місто я робив цей план, цей маршрут. But I can't quit you, baby, 'cause I'm gonna be knocking forevermore. I'm tired of waiting, baby, tired of waiting in the line. Said I'm tired of waiting, baby, tired of waiting in the line. But I can't quit you, baby, 'cause I'm gonna wait until the end of time. Now I saw you with another. Зупинилися в якійсь бомжарні. Зараз затулимось туди, поїмо. Тут просто продаються якісь харчові набори. Щось подивимось. Їхати нам ще десь 35 кілометрів, наче небагато, але набору сьогодні буде більше, ніж за всі дні. Це зрозуміло, тому що Етна. Але у нас і перед фінальним містом там набор буде десь під 500 метрів також. But that won't put out the fire that I've got in store for you. Пройшов якийсь дощовий фронт, дощ пролив і сонечко. Тепер прямо так, просто дороги мокрі. І подивіться, куди ми їдемо зараз. Вон туди. Now I saw you with another. It made me feel like a Ні, все ж таки це Італія. І нам той чувак, у якого ми сьогодні на ніч залишались, розповів, що в певних місцях в Сицилії воно краще по сміттю, але каже, далі поїдете, побачите. Побачили. Все засрано. Фінальна точка в цьому тріпі, як я вам вже декілька разів казав, вона дуже цікава. Але дуже цікава вона була, коли я її побачив десь там в інстаграмі. Тому що навіть в інтернеті ви можете побачити, що інформації про неї майже немає. Навіть в туристичних різних гайдах, відео про це місто нічого не кажуть. Тож може бути, що це буде просто пшик і фотошоп навіть, і тоді я просто з вами поділюсь. А може, що я відкрию щось дійсно цікаве і я розповім, чому воно для мене цікаве. Але, друзі, поки їдемо, ну просто в такому срачі я ще ніколи не був. Ну це просто максимально засрано. Тобто навіть в Сербії, в найгірших місцях, такого не було. Я вже бачу це місто, воно високо в горах, і нам до нього треба зараз буде підніматись майже 500 метрів набору додаткових. І якщо це буде пшиком, ну, я не те, що прям засмучусь, але я дуже сподіваюся, що я вам покажу те, що і сам бачив. Ну що ж, тепер суцільний підйом 10 кілометрів до міста Ченторіпе. Наша фінальна точка. І от такий малюнок мапи зараз.
Підйом в місто не виглядає туристичним. Але знову ж таки, це може бути як гарно, так і погано. Гарно, що просто це перлина, яку ніхто не бачив і не знає про неї. Погано, тому що всі знають, що туди не треба їхати. А вон там Етна. Уявляєте, ми сьогодні були тупо з протилежної її сторони. Просто, вважай, наскрізь проїхали. Тільки навколо неї. В цьому трипі у нас 12 тисяч метрів набору. І в кінці вже, це один із останніх наборів у нас. Вже настільки вкатані, ну як завжди. Просто їдеш собі вгору, підйоми зовсім не лякають. Наче звичайне місто, просто на верхівці гори. Чому ми сюди перлись? І так, друзі, ми доїхали до міста Чинторіпе. Чим воно цікаве? Ну, по-перше, це місто на верхівці хребта. Причому не однієї гори, а це цілий хребет. І це виглядає незвично. Ти їдеш просто по верхівці гори, на яку ти тільки що заїжджав. По-друге, тут є такі цікаві місця, як часовня та стародавня. По-третє, тут, наприклад, дуже класний вигляд на Етну. Ну просто неймовірний. Ти з висоти дивишся через долину на цей вулкан. По-третє, як бачите, саме місто, ну воно виглядає просто космічно, дуже приємно. Многорядна забудова і все таке. Але ви запитаєте, Саня, ну у цій подорожі ми бачили вже багато всього цікавого. Невже оце все вартувало, щоб їхати саме заради цього міста весь тріп? Звісно, ні, все це прикольне, але їхали ми сюди заради оцього. Так, це місто у формі людини. Я коли це побачив, я зрозумів, що я колись повинен сюди приїхати і подивитись, чи насправді воно так виглядає. І ви знаєте, настільки мало інформації про це місто, що я подумав, можливо, хтось дійсно щось домальовує. І от навіть та людина, у якої ми сьогодні зупинялись, він каже, що ну це фотошоп, воно не зовсім так виглядає. І тут, коли я злетів, я це побачив, я зрозумів, ні, воно того вартувало. Це тупо космос. Прямо в центрі стоять якісь отакі штуки. Ну, ми якби їли давно, потім ще й великий набор зробили, то треба спробувати. Офігенна штука. З сиром рікотою, другий з рибою. Теж офігенний. А тут куди не вийде, подивіться на ці види. Ми, як завжди, приїжджаємо в якесь свято. Сьогодні свято апельсинів. І Сицилія – це батьківщина сицилійського апельсину, який червоний всередині. Треба скуштувати обов'язково. І тут навіть концерт якийсь буде на честь цього. Ви подивіться, наскільки воно старовинне. Тобто оце в основі якісь там сотні років до цього, а потім вже просто надбудовували, ну і реставрували, і робили під сучасне. І, до речі, місто то це дійсно стародавнє, його історія починається десь за 5 віків до нашої ери. Звісно, напевно, тут таких старих будівель немає, тому що його повністю руйнували, потім відбудовували. Але навіть зараз тут проживає більше 5 тисяч людей. І так як це не туристичне місто, ну тут реально не дуже багато туристів, готелів небагато. Я думав, що буде якась діра, чесно. Бо дуже багато в Італії надивились цього. Але воно таке, з одного боку, автентичне,
але доволі охайне. І навряд чи це місто будували, щоб воно було схожим на людину. Тому що навіть в італійській Вікіпедії є фотографія з воздуха, є фотографія з неба, але з якогось ракурсу, ну просто типу місто в горах. Тобто не кожен навіть знає, що є таке місто у формі людини. Можете просто погуглити інформацію, не так багато. Я побачив, знайшов ракурс, звідки це дійсно видно. І от зараз гуляєш і не розумієш, ти десь по руці, по голові йдеш. Ой, ще один обхил, тепер вже ножками піднімемось до часовні. Просто подивіться на ці види. О, клас! Але головне навіть не часовня, а який вигляд відкривається по всі сторони. Просто космос. Кращого фінішу бути і не могло. Етна, старовинна часовня, нереальне місто, гори. Ми самі зараз живемо от в такій будівлі. І тут як печера, розумієте? О, прикольно. Сьогодні через це свято тут безкоштовно все, що пов'язано з апельсинами. Зараз от фрешик нам зроблять безкоштовно. Офігеть просто. Якось так завжди виходить, але сьогодні прям чітенько під фінал. Ми в тему сюди приїхали. Ну всі пішли за оркестром, то й ми підемо. Ввечері зверху воно також підсвічується і виглядає, ну, в принципі, як і варто очікувати, як людина. І мені це дуже подобається, тому що ну, я вже трішечки остерігався. Я думав, що не треба очікувати чогось над, що може бути і місто не дуже, і картинка зверху не дуже. Виявилося, місто офігенне і форма його офігенна. А ще у них от така система спуску сміття. Просто спускаєш з поверху і його потім забирають. Можливо, так щось і піднімають ще нагору. Купили апельсинчиків сицилійських, зараз йдемо в нашу бірлогу відпочивати. Чесно кажучи, тут так холодно, просто капець. Я то думав, що їдемо на південь Італії, і я навіть думав, чи брати пуховку. А зараз я розумію, що шкода, що я не взяв штани. Звісно, це ще й через те, що ми на горі, але ну тут типу +3, +4. Тут холодно. Класне місце – це Ченторіпи. Головне, що воно мене здивувало, а хоча правильніше сказати, виправдало мої очікування, бо завищені очікування, а вони в мене були, це страшна штука. І навіть трохи більше, тому що ну, тут настільки класно і ніде, як я казав, інформації про те, наскільки тут класно, немає. Єдине, звісно, коли ти тут живеш, ну мені здається, що тут затісно, тобто тут треба як турист приїхати для такого складу, як я. Розуміння життя. Хоча тут місцевих дуже багато і туристів майже немає.
тому що і готелів немає, і всі один одного знають. Ти йдеш по вулиці, всі тільки чао, чао. До речі, я не знаю, в чому прикол. Я думав, що чао – це до побачення, типу пока. А вони тут і вітаються так, і прощаються так. Але наскільки було прикольно тут погуляти, подивитись на етну з одного боку, подивитись на пейзажі з іншого боку, на свято потрапити, ще й зняти це місто згори і вдень, і вночі. Дуже дякую. Ці мопеди це теж антуражика додають, тому не буду нічого вирізати. Все, тепер ми їдемо вниз. Нам сьогодні залишилось зробити останній такий марш-бросок до Катанії. 50 кілометрів. Але там у нас теж челендж, тому що у нас то нема коробок, в яких транспортувати велосипеди, а сьогодні вже рейс. Тобто ми сьогодні там не залишаємось ніде, будемо їздити по веломагазинам. Єдина проблемка, що сьогодні субота. Ну, сподіваюсь, щось знайдемо. I was on a mission, I was on a plane. This is my transmission, I know I sound insane. Please just listen, pick me up, hold it down, baby, just don't let me drown. Я от зараз їду і думаю, а як часто в цьому містечку Чентуріпе люди бачать велосипедистів в принципі, бо там нема велосипедистів, бо з'їхати звідси теж скіл треба мати, ну дуже крутий спуск. А заїхати туди, ну, зможуть одиниці насправді, тобто люди ж повинні займатися цим. Там нема ні веломагазинів, нічого такого. Тобто вони бачать тільки заїжджих отаких, як ми, туристів. А так як це не туристичне містечко, то я допускаю, що вони думали, а що це таке? Це типу крутиш і воно їде, типу, а як вгору їхати? This is not a game. Wanna be a hero, 10 minutes of fame. Please just listen. А ти знав, що Кац тут балотується кудись? Я от не знав. Ми в Катанії, тут весело, всі їздять як хочуть, в принципі, як і скрізь в Італії. Так, перший магазин велосипедний, ну що, да почнеться наша пригода з коробками. Non ho più niente da So you don't have box. Нічого немає, каже, і багато туристів, тож всі коробки позабирали. Таке. Вона навіть пообдзвонювала ще інші магазини і там теж немає. Вже третій магазин. Їдемо в четвертий магазин. Кожен щось радить, але ми приїздимо і там близько коробками не пахне. А великих магазинів, таких як ми звикли, поки що ми не бачили тут. От такий магазинчик. Знайшли дві коробочки по 10 євро. Ну не безкоштовно, але я радий, що вони у нас будуть. От в цьому магазинчику в 12 і в пів на першу нам треба забрати. У нас зараз є година часу. Відриваємось, чувак. Наші коробочки нас чекають. Коротше, купили коробки від Bianchi. Я не знав, що від Bianchi вони настільки великі.
Вони десь от настільки більше, ніж всі інші. Якби проблем бути не повинно, головне, щоб їх в аеропорту запустили. Але мені здається, вони ще й трішечки вущі. До речі, чувака в цьому магазині, який нам коробки продав і повезе нас потім, теж звуть Олександр. Я не знаю, чого так виходить, не питайте. Якби я навіть сідло не опускав, розумієте? Наскільки вона велика. Це просто жесть. Тут без жартів помістилося б 2 велосипеди. Ну, трішечки треба було б, правда, погратись. Бо я сюди напхав, просто от накидав і все нормально. Я сідло не опускав. Ну, тобто, прям все настільки сюди стає. Молодці б'янчі. Роблять з турботою. Головне, щоб це пропустили в літак. Залишили коробочки з велосипедом в магазині, тому що Сашку прийшла гарна ідея. Щоб вони під дощем з нами не таскались, ладно, щоб ми їх не таскали з собою. А зараз тут дощик почався невеличкий. Ми зараз погуляємо. У нас є декілька годин просто пошататись катанню. І потім він нас забере і по ціні звичайного таксі, але без гемору, точно, з можливістю нормально розмістити коробки, ми доїдемо до аеропорту. Офігенно. Знайшов магазин аніме-іграшок. У мене діти зараз такими якраз граються, то зараз до закриття головно встигнути. А тут дощик пішов, прям справжній. Прямо в центрі якийсь такий ринок величезний, і тут все. І барахолка якась, і овочі, фрукти, і м'ясо. І всі через дощ бігають, щось суетяться. О! Дуже круте взуття. Вже після тріпу можу сказати, що прям те, що мені було потрібно. Наче і звичайні боти, тобто гуляєш себе по місту і виглядаєш нормально. От, але при цьому контактні. Ну, те, що і було потрібно. Вже один раз завантажили коробочки на дах і зняли їх, бо почались дощі. До речі, у Олександра також Джимні, тільки 3-го покоління. Окей, дубль 2. Воно ж просто промокає, паскуда. Отак їдемо, бо вітер такий сильний, що коробки відриває просто від даху. А стропи, ну, не ті, що у мене на Джимні, то воно не дуже гарно тримається. І вони вже один раз майже злетіли, зупинялись, поправляли. Але гарно, що аеропорт недалеко. Доїхали, ще й сухі, і на тому спасибі. Так, часу у нас дофіга, то ми, коротше, вирішили погратись трішечки. Ми вирішили зіпсувати наші коробки. Льоха мегамозг, як бачите, він пробивається деякими полосками навіть через шкіру. Щось там поміряв на лезерманом без лінійки. Отак, значить, взяли. Ага. Насправді великі просто є сумніви, що по розміру вони зайдуть. Ну вони тупо оверсайз. Спочатку трішечки впевненості додавало, що все ж таки це веломагазин, чуваки повинні шарити, вони так все кажуть, да. А потім, коли ми завантажили коробки на багажник, і він майже ніяк не закріпив їх, він каже, да все гаразд, я 100 раз так робив. І коли я тримаю, а коробки улітають, то я подумав, що щось чувак, походу, не дуже шарить. Тому, щоб не було сюрпризів, ми зараз зробимо от так. Коробочки наші будуть набагато меншими. Подивіться, скільки зайвого місця тут. От хто б подумав, що я буду в аеропорту от таким страждати, а? Патентую свою коробку, вона називається Wave. Як лезерман, тільки коробка. Ну, блін, рукожоп не зміг рівно повідрізати, отут прям гарно видно. Але воно тепер наскільки менше, а? Ну що, новий експірієнс. Зробили коробки прям тут.
Отак. Та ні, ну офігенно. Ну трохи хвиляста вона. Ну слухайте, є чіпси хвилясті, є лезермени хвилясті, є коробки от хвилясті. Нічого страшного. Зато компактно. О! Якщо б не укоротили по висоті, не пролізли. Прям тут так от. Оця крива коса точно твоя. Велосипед приїхав, все є. І навіть два. От такий, друзі, у нас вийшов тріп. І тут вам хочу сказати, що зараз дуже важлива ваша думка. Чи продовжувати поки що робити от такі відео, якщо є можливість? Тому що багато людей просили тріп. Я знаю, що багато хто не зможе і не захоче таке дивитися. Але в цілому і зараз пишуть, що дуже чекають відео і вже просять наступні. І є ідеї. І якщо вам дійсно подобається такий контент, то я обов'язково буду продовжувати. А також нагадую, що в цьому тріпі ми не робили якогось масштабного проєкту, це був просто звичайний контент, як ми робимо. Але при цьому ми не можемо стояти осторонь всього, що відбувається в нашій країні. І тому ми все ж таки зробили розіграш поучу і скоро проведемо його в прямому ефірі. Це наш кастомний поуч з Blackpack, який я наповню крутими ніштяками. Тож приймайте участь, ще не пізно, донатьте 100 гривень і слідкуйте за новинами, дуже скоро буде розіграш.